Ні пройти, ні проїхати. Дорога, яка більше нагадує напрямок на Торунський перевал, довела до відчаю жителів Міжгірщини. Це й не дивно. Суцільне, тотальне, безпроглядне, кількакілометрове бездоріжжя. Виснажені постійними нелюдськими умовами проїзду, витратами на ремонт автівок та найголовніше – бездіяльністю влади, як місцевої, так і обласної, жителі Міжгірщини вранці близько 8-ї години між селом Сойми та селищем Міжгір'я просто перекрили автошлях. Зібралася громада навколишніх сіл, сіл села Сойми, Бистрий, Торун, Присліп, і також є багато інших мешканців району, які незадоволені станом доріг, тобто їх повністю не відбувається капітального ремонту. Той ямковий ремонт, який робиться останнім часом, він взагалі робиться деякими місцями глиною, а іншими – оцем. З приводу якості ямкового ремонту, то тут коментарі зайві. Обурення місцевих жителів зрозуміти неважко. Буквально 3-4 дні тому тут провели ямковий ремонт. Ще навіть тиждень не пройшов, а асфальт вже розсипається. Представники дорожніх служб не на камеру кажуть, що привезуть, тим і латають. На радикальні кроки місцевих наштовхнуло й одвічне запитання, куди зникають кошти, що закладені в кожен літр бензину. А ще всіх цікавить, чому з року в рік знаходять кошти на тимчасові, нетривалі, неякісні ремонти, а от капітальний, зі слів протестувальників, тут востаннє робили ще років 40 тому. Вже надоїло машину ремонтувати. Я мінімум 20-30 хвилин не встигаю рейсом по графіку приїхати. Люди не встають на роботу, бо автобус по цій дорозі нереально приїхати по графіку. Я не встигаю машину ремонтувати, день їду, два дні на ремонті стою. У мене вже на зарплату не залишається нічого абсолютно, бо я гроші вкладаю в ремонт машини. Проблема в тому, що дороги не роблять, невідомо, куди діваються гроші ті, що в топливо закладені. І чиновники ті, які робили цю, зараз дорожня служба, вони абсолютно нічого толком не роблять. У лютому місяці брали газовий балон, гріли ямку, у них були гроші і на газ нагрівати, і толку від того ремонту нульового. Тепер, коли прекрасні погодні умови, ніхто нічого не робить. Дороги в жахливому стані, особливо до долини є 70 кілометрів до долини. Наші люди до долини їдуть 3,5 години. Яма на ямі. Такі ями, що можеш не колесо загубити, а й самому можеш загубити в тому. Ну, то траса долина, долина Хустака, потім дуже погані дороги по селах. Того року зробили дорогу, бо мав бути фестиваль, там на Сен-Івер-Трембіте кличуть. Подивіться, підіть, провідьтеся, яка дорога тепер. Водії транспортних засобів здебільшого акцію підтримали, не дивлячись на те, що довелося відкласти всі справи і постояти в черзі. Я людей розумію. І вони праві. Тому що вони теж хочуть жити як люди. А не тільки то, що верхи, там, дачі, отуди дороги кладуться. А в нас автобуси розбиваються, люди голови до стекол б'ють. Люди незадоволені. Щодо автобусів, то чимало рейсів просто скасували і вже декілька днів не курсує Ужгород, Івано-Франківськ та Львів-Тячів. Водії відмовилися їхати на Закарпаття через стан доріг, які ніколи не ремонтують. Звичайно ж, перш ніж перекрити автошлях, місцеві активісти зверталися з запитами та заявами до Міжгірської районної ради та РДА, а також до облдержадміністрації. Проте, кажуть, відповіді не було. Я давав 30 березня офіційний запит голові адміністрації, голові районної ради. На даний час відповіді немає. І маю таку інформацію, що ще декілька сільських рад також давало запит, чи буде ремонтуватися дана дорога, але відповіді немає. Навіть давали губернатору області, теж немає відповіді. Люди протестували приблизно до 16:00. За цей час жоден місцевий чиновник до них не прийшов. Розійшлися після того, як голова місцевого райавтодору запевнив селян, що через тиждень приїде керівник обласного. Заодно і перевірить якість доріг тиждень після ремонту.